блоку. І один із головних керівників, який перший із огнетушителя збив пулеметну вишку, захватив пулемет і тим самим дав змогу остальним 500 чоловік утікти від ціля з цієї крепості. Це був українець під фамілією Українцев. На свідчо обозновення Маутгаузену. An der Spitze der ukrainischen Vertretung, seine Exzellenz Botschafter Alexander Scherba und den Überlebenden Igor Malitsky. Und als Vertretung der ehemaligen Häftlinge, das Mitglied des Comité International, Tetjana Vastuschenko. Willkommen. Нехай живе міжнародна справедливість! Нехай живе свобода!